Уже кілька днів приготувати їжу та просто попити для пенсіонерки пані Любові, яка мешкає в четвертому будинку на проспекті Конституції, то проблема. Труби водопостачання замерзли і води в крані немає. Доводиться топити сніг. Сніг розтаплюємо, п'ємо, варимо сніг. В смислі, збираєте сніг? Так, да, аж чого ж. Зараз пойду до сусіда в той дім проситися, щоб хоч попити дати. Нічим навіть попити. І це не поодинокий випадок. Схожу проблему від початку морозів мають мешканці двох районів Кам'янського. Соцмісто і БАМ. Розповідають, навесні 2018-го міськрада прийняла рішення про децентралізацію системи теплопостачання правобережної частини Кам'янського. Простіше кажучи, з централізованого два райони міста, соцмісто і БАМ, вирішили перевести на індивідуальне електроопалення. Вибору, кажуть місцеві, не було. В квітні 2020-го на офіційному порталі міськради з'явилося повідомлення. Наступний опалювальний сезон тут відбудеться вже без участі комунальних тепломереж. Ось результат. Зітхають мешканці. Тепліше в оселі не стало, а труби водопостачання у підвалі замерзли. Ще й з'явилися збої у роботі електромережі. Наше таке бак, батарею на двокомнатну треба включити, кіловатку. Ждем, коли приїдуть, нам включать світ. І все, бак і все, нельзя нічого більше включати. Все вибиває. У рамках інновацій трубу у підвалах обіцяли утеплити та ізолювати, розповідають люди. Натомість у деяких підвалах прозривало труби від морозів. Аварійники викликають масово і чи не щодня. Мешканцям будинку на проспекті Конституції 23 ті порадили самостійно обігрівати труби і чекати на теплу погоду. Приїхали ребята з аварійної служби. У них в наличі був некий маленький газовий балончик, которым они пытались отогреть эту металлическую трубу. Ну, у них, насколько это получилось, там, ну, вот это начало капать, эта труба, они поставили хомуты, и на этом все закончилось. Посоветовали включить здесь электрообогреватель нам, который нагрел бы это помещение, эта труба бы дооттаивала, скажем так. Теперь вот, как бы, вот это все капает, и все равно вода не поступает в квартиры. Сусіди згадують, десь 3 роки тому схожа ситуація вже траплялась. Замерзала года 3 или 4 назад було таке у нас. У нас замерз стояк, потім, по-моєму, навіть сусідів напротив, через зиму или как-то так морози теж були. От прошлий, позапрошлий год не було. Вот как-то от чего это зависит, я не знаю. Если тогда, сейчас вот, допустим, отопление, то у нас нет централизованного, я понимаю, подвал сейчас холодный. Но первые этажи были с водой. Ми були без води. І зараз ми без води. У деякі будинки, кажуть, комунальники не доїхали взагалі. Місцеві пабліки у соцмережах розриває від обурення. Соцмісто, Конституції 17. Другий день без води. Для їжі воду купляємо, для туалету розтоплюємо сніг. Кам'яний вік. Включіть хоч фонтани, підемо набирати воду. Скільки чекати? До весни? Де робота аварійних служб? У людей навіть запасу води немає. Чому не організований підвіз питної води? На Ухтомського 19 весь стояк без води другу добу. Вчора приїхала диспетчерська служба. Подивилися. Сказали, треба гріти труби будівельним феном, але в них його немає. І поїхали. Після дозвонів приїхали з феном. Розігріти не вийшло. Вийшли покурити, подзвонити начальнику. І зникли у невідомому напрямку. Дзвонили в диспетчерську. Кажуть, заявка не закрита. Очікуйте. Мешканці обурені. Планують найближчими вихідними перекривати трасу. Слідкуємо за подальшим розвитком подій.